Всім доброго дня, шановні підписники і гості мого каналу. Сьогодні хочу предложити вам іще один вид рулета, який я готовлю на праздники, адже скоро Пасха. По рулетам, дівчатки, відповім на всі питання, які були до того мені поставлені, тому що у мене вже є на каналі два види рулетів, і, може, я не всім відповіла, так що я постараюсь в цьому відео озвучити вам все і детально все описати. Муки 2 кілограма, мука вже просіяна вищого сорта. Може піти або менше, або більше. Я зразу не говорю, скажу потім. Олія рафінована 50 грам, масло слівочне 180 грам. Жир у мене свинний, це не внутрішній жир, а із хребтового сала, тут 100 грам. Якщо ви не хочете лежити жир, лежіть масло. Або якщо ви користуєте маргарин, лежіть 100 грам маргарина, тобто це жири. Тут 180, а тут 100. Далі 7 штук яєць. Яйця невеликі, вони такі середні. Сахара 400 грам. Ванілі 1 чайна ложка. Цедра 1 апельсина. Пів чайної ложки солі. Молоко. Молоко 700 мл. Тут воно вже тепле, хорошо прогріте. Дрожджів 60 грам. Мокрі пресовані дрожджі. І 3 жовточка і столова ложка молока. Це для змащування рулетів. В качестві начинки у мене сьогодні буде макові рулети. Тут 375 грам мака. Я його зварила, цей мак. Відсідила на мілке таке решетко, потім я його перемолола, додавила сахарну пудру по вкусу і ще 3 білка. Оце такий у мене мак. І ще була жменя у мене ізюма, я теж його проварила, обсушила і теж додавила сюди. Ну, якщо не хватить мені цієї макової начинки, я додавлю варення. І так готуємо опару. У мисочку наливаю молока. Отак, небагато. Дрожжі, як завжди, розкришуємо їх. З общого кількості беру столову ложку сахара і 2 столових ложки муки. Так, розмішую це все. І поставлю до теплого, щоб наша опара почала підходити. Так, поки сходить наша опара, зіб'ємо яйця з сахаром, соль сюди вже додаю і ваніль чисто у мене, взбиваю. Взбиваємо до пишності, до хорошого такого просвітлення, до пишної піни. Так дуже швидко, буквально за 5 хвилин підійшли дрожжі. Я советую всім, хто хоче спекти хорошу паску, хороші рулети, беріть оці пресовані мокрі дрожжі, не беріть сухі, тому що вони всякі різні бувають. Я один раз щось робила і попала на такі дрожжі, вони якісь такі вонючі були, що мені завоняли всю кухню, я їх викинула геть. Так, дівчатки, я буду сьогодні готувати тісто, в каструлі буду його місити. Мені удобно в каструлі. Воно буде вверх хорошо підніматися, я це все укутаю, діло, поставлю до теплого. Ну, воно не так охлаждається. Що я роблю? Я тепер беру муку, щоб мені дрожжі, ці опару, треба на муку виложити. На дно насипаю муку і викладаю опару. Так, дивіться. Ці рецепти здобного тіста, вони всі схожі, ідентичні, ну тільки в грамовках там різниця. Ну що ви положите в здобу? Звісно, яйця, сахар і жири. Звісно, хтось ложить цедру, хтось не ложить. Постне масло, молоко – це основа любої здоби. Тут вже щось друге не придумаєш. Вливаю остальне молоко, яке в мене залишилося. Так, дивіться, я розтопила жири свої, масла і жир я розтопила. Ще раз повторяю, хто не любить жир, не кладіть. Кладіть більше масла слівочного. Добавляю цедру зразу ж. Так, вимішую лопаткою. Ложка, лопатка, в кого що є. Вимішую. Так, і вже додаю муку.
щоб тісто швидше підійшло. Желательно, щоб це всі інгредієнти були кімнатної температури, це хоча б. А то й тепленькі, це взагалі. Ще швидше вам підніметься тісто. Бо в холоді воно буде довго підходити. Так. Хто любить жовтіше тісто, додайте, ну, чайну ложку куркуми, наприклад. Ну, я цей раз нічого не додаю. Боже, я ізвиняюсь, я забула за саме головне, за яйця з сахаром, поставила їх на тепле. От, я думаю, що ж це воно не то. Добавила я взбиті яйця з сахаром і тепер все вимішую хорошо. Бачите, геть голова, мала мені задурила голову і я... Ну нічого, головне, що ми його положили, так би оставила. От я теж тундра. Ну тісто може не вийти в нескольких случаях. Якщо погані дрожжі воно буде, або сильно багато жира, або сильно багато сладості, і воно буде у вас дуже... довго сходить. Тобто, повинні бути завжди свіжі дрожжі і теплі продукти. Оце залог того, що буде хороше тісто. Так, все, дівчатки, додаю я муку. Мукичку обов'язково треба просівати. Ну, я, правда, один раз просіла, а хорошо би її було б два і три рази просіяти. Вона чим більше насищена кислородом, тим тоді хороша воздушна така випічка получається. Ой, що ще хочу розказати вам. У мене мої підписчики писали, некоторі, звісно, не всі. В більшості вийшло, хто пробував рулети, які я викладала раніше. А некоторі написали, що не вийшло. У них рулети розтріскалися, не піднялися. Дівчатки, ну розтріскатися може рулет тільки в тому случаї, якщо ви не дождалися, щоб тісто, от воно повинно висходитися, коли ви виробили його вже на листи, воно повинно хорошо підійти, на це треба ну, там, пів години, 40, а іноді і час вони підходять. Смотря яке тісто, якщо ви це не зробили, ви не дождалися і положили, коли вони ще не висходилися, вони обов'язково у вас розтріскаються. Або ви тонко розкачали тісто, сам пласт на рулет, положили начинку, ну, наприклад, ну, хоча б воно повинно бути в палець, це тісто таке. Ви положили багато начинки, завернули рулет, і потім це тісто тоненьке воно, воно, та начинка піднімається вмісті з тістом, і верхній цей слой розриває, і так теж виходить. Так що тут треба... Тут нічого страшного, просто наловчиться і все вийде у вас. Так, муки ще треба. Наверно, я всю цю муку висипаю. Наверно, хватить. Потім буду додавати рафіновану олію. А зараз я вже, мені ложкою тяжело, я буду вимішувати руками. Рецепт це мій, це я його собі сама написала і печу. Ніде я не дивилася, я коли щось десь дивлюся по книжці, я завжди вам говорю. А тут, в общем, тут не хитра наука подумати про цей рецепт і його написати. Так, все. Вимішую я рукою це все. Тістоміс мені чогось не підійшов. Не знаю, я привикла тісто чувствувати руками, а тістоміс я його не відчуваю, щось воно не то мені. Це якщо, знаєте, якщо трошки тіста, там, наприклад, на вареники замістити, то може і можна. А якщо я, тому що, знаєте, я печу, от час рулети, я печу для своєї сім'ї, я велику порцію роблю. Тобто тістоміс не справиться з цією порцією. Там і той крюк потоне в тому тісті. Ой, так що це все руками. Що вам іще таке показати і розказати, що ну, ви не можете... Не виходить у вас. Я що буду знати, то що я знаю, я все розказую, ділюсь я всі нюанси. Я все це вам говорю, нічого не скриваю, тому що, ви знаєте, вроді би, от дивися, є некоторі блогери, от так, так вони показують, а воно щось і не виходить, щось не так. Тому що не всі люди всі секрети розкривають.
У мене одні мої знакомі якось кажуть: а нащо ти розкриваєш всі секрети? Зачем це, щоб всі знали, що ти там щось вмієш, як це в тебе? Потім у тебе не буде получатися. А я собі кажу: та як так? Я знаю це і хочу, щоб і люди знали. А як так жити на білому світі? Це ж якось неправильно. Якби ніхто з нами нічим не ділився в цьому світі, то хіба б ми щось би знали, як це можна скривати? Якщо в тебе щось получається хорошо, то цим треба ділитися. Якщо ти знаєш, які то нюанси, секрети, треба розказувати людям. А що це таке? От я не розумію. От зачем говорити, бо потім в тебе не вийде. Ну як це так може? Це забабони, я вважаю, якісь бабушкині і взагалі чепуха повна. Мені кажеться, що з людьми треба ділитися тим, що ти знаєш, що в тебе лучше всього виходить, щоб і люди знали. От як приємно, коли люди пишуть хороші коментарі, це ж енергообмін. Мені так приємно, я не завжди можу відповісти, тому що не вистачає на все время. Але коли читаєш, просто радуєшся. У людини вийшло, значить, людина довольна. Вона мені послала хороший енергетичний такий поток, а я взамін їй. Ну хіба ж це не прекрасно? Я вважаю, що прекрасно, тобто треба ділитися знаннями. От. От. Так, дівчатки, вимішую. Бачите, воно ще липне-липне. І я зараз додаю рафіновану олію. Тут у мене 50 грам. Все, добавила і продовжую далі місити. Місити стає легше на руки. Це дуже вкусні рулети виходять по цьому рецепту. Рецепт похожий на пасхальний. Ну, звісно, не такий, як я буду пекти паски, але деякі хазяйки і такі рецепти використовують на Пасху, а чоб і ні. Тут нічого такого нема поганого, тут все хороше. От. Я помню, ще дівчиною була, я була на другому курсі інституту, і до мене прийшла моя подружка Інна. От, і принесла, якраз це була Пасха, і принесла мені свою Пасху. Ну і ми сіли, звісно, пити чай, ну я порізала, її Пасху я не порізала, а порізала свою Пасху. Ще бабушка була жива, пекла бабушка з мамою, я ще тоді до тіста не приступала. Було не до того. Ну, в общем, поїли ми з нею ту Пасху, ну, як дівчата, та й пішли собі на дискотеку. А потім, коли вже на другий день, ми сіли пити чай і розрізали цю Пасху, яка принесла мені подружка моя. Ви не повірите, мені стало стидно за ту Пасху, яку я їй предложила. Тому що наша Пасха була геть така простенька. Там було даже не на маслі, на маргарині. Ну тоді хоч благо був маргарин чи натуральний. На молоці, на маргарині, трошки сахару, трошки там ізюма. Ну, в общем, дрожжеве тісто таке, не сильно сладке і не сильно пахуче. Ніхто тоді і цедру лимона ту не ложив, і апельсина, бабушка поняття на що не мала. Ото бабушка казала ванілька, не ванілька, а ванілька. Ну, так старі люди казали. В общем, я коли попробувала з мамою, з бабушкою ту Пасху, то мені так стало стидно, що це я угостила її такою нашою простою, обичною Паскою. В неї така вкуснюща. І потім, коли я вже кажу, Інна, кажу, слухай, у вас така вкусна Пасха, дай мені рецепт. Вона говорить, Наташа каже, це наша Ліля пече. Ліля – це її рідна сестра. А вона така, та Ліля – здільниця в тісті і взагалі вона по всьому. Я попросила у неї той рецепт Пасхи. І вона мені дала цей рецепт, спасіба їй велике за той рецепт. Я ту Пасху, що вона дала, печу по сьогоднішній день. Я вам дала цю Пасху, вона називається Пасха Пух Піро. І я її пекла, вона набрала багато просмотрів там в кариті. Це точно така сама Пасха, ця Пух Піро. Того, що мені задають, там пишуть, як це так, що це ви не озвучуєте. Ну, коли я знімала Пасху Пух Піро, я говорила, що для себе я буду знімати цю Пасху, але озвучувати не буду, так як вона вже є на каналі, тільки на меншу порцію. То був такий формат, ми попробували, і, кстати, той формат і зайшов хорошо. Але діло не в тому. Діло в тому, що я вже більше 20 років
печу тільки цю Пасху для своєї сім'ї. Я багато знаю пасок рецептів, і вам показую все, і всі вони вкусні, всі достойні. Хороші Пасхи. Ну, я вже привикла до тої Пасхи і печу тільки її. От так, як там і цедра, багато дуже цедри, йде і лімона, і апельсина. І в цьому году я ще, хто хоче пекти Пасху, якщо ви не полінитесь, візьміть, стопіть молоко. Як бабушка казала, пряжане молоко. От, стопленого молока. Вона буде іще вкусніша. Іще буде вам, ну, взагалі, супірова. На кипяченому вкусно, але на топленому іще вкусніше. Я буду в цьому году на топленому. У мене сусіди тут теж такі хазяїни великі, теж роблять на топленому, у них Пасха. Теж дуже вкусно. Так що якось так. От так я вам розказую, як я навчилася Пасхи вкусні робити, пекти. Ой, а ще такий прикол у мене був у житті. У мене колись моя свекруха заболіла сильно і попала в больницю. Це якраз діло було на Пасху. А я ж молода, а в неї піч. І, звісно, я все время у неї в печі пекла ті Пасхи. Ну, звісно, вона мені допомагала, все, вона топила ту піч. Я не розуміла, коли печ, я не знала, як там її топити. Це все, вона це розуміла все. Я тільки місила, виробляла, а вона вже садила. А це вона заболіла і її нема. І як же ж так, це ж без Пасхи. А в мене діти маленькі, от, старшенькі були геть. Жила я коло своєї мами, а це треба було до свекрухи з тими Пасхами йти. В общем, я хазяйка велика була. З утра прийшла, замісила, спекла піч, пасок свекрові свекрухою. Думаю, як же ж вони без пасок, якось спекла, коротше, получилося. Ну що ж, тепер собі треба. В общем, спекла я і собі ті Пасхи, другу піч. І це все одним днем. Ну додому, щоб ви розуміли, я приїхала в час ночі, чорна, руки в сажі. Коротше, як у нас кажуть, як з Христа знята. Я така була замучена, виморяна цими Пасхами, цим тістом і піччю, що я вже просто на автопілоті йшла і вже не хотіла ні Пасхи, нічого. Але я таки спекла і Пасхи, і рулети. Таки я це добила до фінішної прямої. Так що таке було. Ну, дівчатки, не треба сильно старатися. Треба так, знаєте, 20% щоб було усілій, а 80% щоб був результат. Сильно не треба гадити. Так, умеренно. Головне, себе не обідить і себе полюбить. Це саме головне. Кажи, я це вже поняла. Я вже це поняла в 45 років. Жалко, що я раніше цього не розуміла. Якби мене ще мама навчила. Бабушка казала, що ми родилися тільки сапи держати в руках і сапати на городах. Оце таке о. А щоб щось сказали, що треба десь поїхати в санаторій, чи полюбити себе, чи щось, то такого не було. Треба було робити. І це таке з дитинства привили. І оце таке до 45 років я так і жила, і так думала. У мене другий брат, перший чоловік у мене. Я люблю сильно співати, та я мусила, він казав, закривай всі вікна і форточки, щоб моя мама не чула, як ти співаєш у караоке. Ну, вдома було DVD, мікрофон, і я любила співати, щоб не чула, бо мама в неділю сапає картошку, а ти співаєш. А хіба ж так можна? Надо йти, або надо йти скирдувати солому. От. В общем, такого було дурного, що воно взагалі нікому не треба. А я вже своїм дівчатам, у мене вже старша дочки, старші дочки вже 25, а менше тільки 3. Скільки розрив у нас. То я кажу, нема чого так гарманувати, як я. Так що, любіть себе. І все буде у вас хорошо. Все, думаю, що все сказала. Це у нас така лампа, дуже модна, але мені під нею дуже жарко. Але вона хорошо освіщає. Я поки з вами говорила, то у мене і тісто вимістилося. Ой. Ще чуть-чуть і вже все. Ну, треба, щоб воно пищало в руках, розумієте? Тоді воно хорошо вже вимішане. Ну, уже я бачу, що, бачите, відходи від рук.
Ну, і ще трошки помішу. Ну, в ітогі десь минут 20 я його місю, це тісто. Знаєте, Пасхи, да, це традиція. Ну, що нам? Ну, головне, що? Не наїстись цих пасок, от, як кажуть, от пуза, да? Головне, Богу вірить, думати про щось більш возвишене, старатися не бути злим, тому що время у нас зараз таке непросте. Кожен день щось прилітає, щось бахкає, і ми вже такі злі стали. І взагалі я вважаю, що нам ця війна іще аукнеться, тому що дуже багато на психіку людей це все. Я думаю, що скоро це все закінчиться, безобразие і цей ужас. Так що печіть паски і думайте про себе і про своїх рідних. Все буде хорошо. Ще в тісто я додаю от такий пробничок есенції, ну, щоб пахучіше було тісто. Воно і так пахне, а це буде ще більше пахнути. Все, одну хвилину. Тісто вже, в принципі, вимішане, воно не липне до рук. Все, тісто повністю вимішане. Дивіться, воно не липне до рук абсолютно. От, руки чисті у мене. Воно повністю вже даже пузирі надуваються. От, бачите? От. Воно сходить в руках. Хватить з нього. Все, накриваю його пленочкою. Накриваю полотенцем. І ставлю до теплого. Підходить буде, ну, не знаю, буду дивитися, може час, може менше, а може більше. Я вам скажу потім. Отак підійшло хорошо тісто, підходило воно в мене 40 минут. І тепер я на стіл насипаю трошки муки. І викладаю тісто так, на муку. Обминаю тісто. Роблю йому обмитку. Обминаю хорошо тісто, випускаю весь вуглекислий газ. Отак. І мені треба це тісто поділити на 4 рівних частини, буде 4 рулета. Ну, я на свій глаз не дуже довіряю, у мене от віси є, я його зважу зараз. По вісу тут тісто у мене 3 кілограми 700 грам. Я розділила на 4, вийшло по 925 грам. І зараз я його поділю на рівні часті. Все, розділила я тісто. Чуть-чуть отак підсипаю муку і викатую в шарики. Так, підсипаю отак мукою чуть-чуть. І ставлю ці шарики, щоб вони ще постояли минут 15, віддихнули від повторного обмісу. Вони тоді будуть краще розкачуватися, тісто хорошо розкатається. Так. Все. Зараз прикриваємо. Прикриваємо рушничком і хай воно відпочине ще. Так, ну що, тісто постояло, віддихнуло, і тепер я беру його і буду робити рулети. Дивіться, я помимо тої муки, що 2 кілограми пішло, ще підсіяла грам 150 муки, це на підпил стола, щоб ви собі понімали це. Катаємо тісто не тонко, от не тонко, воно повинно хоча б бути таке, як мізинець по товщині. Скачала я корж і беру макову начинку і розподіляю по тісту хорошо. Мака в нас достатньо, я думаю, що хватить. Так що
акуратненько, не спеша. Можна ложкою, можна допомагати собі ще шпателем. Дивіться, як у вас виходить, так і робіть. Сильно до краю не треба, не доходимо до краю. Тепер беру і так акуратненько собі пальчиками отак от скручую. Отак. Все, скрутила рулет, противень застелила пергаментом, помазала рафінованою олією і тепер викладаю рулет, відступаю трошки від краю. І бачите, от як я його крутила, я оцим швом положила всередину. От де ця скрутка рулета іде, я її положила не так, а отак всередину, внутрі. Зараз ви побачите, я другий положу, ви поймете, як. Рулет зробила, бачите, от як я скрутила, от скрутка у нас. І цією скруткою я отак, до цього рулета, до першого. Тобто, виходить, ця скрутка, вони оба всередині. Не так я вилажую один за одним, скручую, а всередину. Мені так подобається більше так рулети. Ну, я не знаю, якось більш вищі виходяться чи що. Ну, це моє наблюдення, я нікого не заставляю, щоб так робили. Але я вам показую, як я роблю. Хочете, прислухайтесь, хочете, ні, дивіться, як вам буде угодно. Ось такі рулети я скатала, і тепер треба їм дати підійти. Будуть підходити не менше получаса. Потім я покажу далі, що я роблю. Отак, хорошо, підійшли рулети, як бачите. І тепер у мене тут жовток і з молоком. Три жовтка і я ще додавала молока, 3 столових ложки. На один жовток 1 столова ложка молока. І хорошо змащую цю смісю. Секрет красивої корочки. Іменно жовток і молоко. Ну, хтось ще додає, можна вмісту молока воду, але я додаю молоко. І одразу їх от помазали, не треба їх ставити в духовку, треба, щоб вони чуть-чуть, хоча б минут 5 постояли, щоб оця от смазка прилипла хорошо. Тоді виходить красиво-красиво у нас румяна корочка, блискуча. Так що це от такі от секретики. Ну, може це не секретики, але таке. Дуже акуратно треба мазати, тому що тісто дуже нежне. Щоб його не осадити. Якщо ви хочете красивих рулетів, от таких, як моя дочка каже, кабанчики, треба робити так, як я вам показала. От, розкатувати такої ж толщини, не менше мізинця, складувати так, як я вам показала. І бачите, я ще тут підложила бумагу, склала її в 3 рази, пергамент, ну, промазала постним маслом, тому що зараз в духовці вони ще піднімуться і увеличаться. Тобто, треба недалеко один від одного ложити їх, тому що, якщо ви їх так положите, ну, недалеко, вони будуть уверх вас рости. Якщо ви далеко їх розтягнете, вони у вас просто будуть розтікатися по сторонам. Ну, і будуть широкі, і не дуже гарні. Так що, ну, отак от. Щоб був красивий рулет, високий, пишний, треба робити таким образом. І вирішила ще присипати 2 рулети миндальними ліпісточками. Так, не сильно. Чуть-чуть. І ставлю в розігріту духовку. Духовка на 170-180 градусів. Пектись вони будуть у мене час, може час 10. Десь так. Ви дивіться по своїй духовці. Коли зарумяниться верх, я прикриваю фольгою, щоб не підгорів. Тому що у мене електродуховка, тен верх-вниз. Так що ви дивіться по своїй духовці. Все, пішла ставити. Так, дівчатки, спеклися мої рулети. Дочка каже, рулети кабанчики, а я кажу, рулети поросята. Дивіться, що хочу сказати. Пеклись вони у мене час 10 минут. Бачите, я зробила оці бортики із бумаги для випічки. Це для того, щоб, бачите, наскільки високо вони піднялись, ці рулети. Це щоб, якби не ця бумага, воно б могло б з'їхати би на край, коротше, перевалилось би через бортик противня і було б геть некрасиво. А так все хорошо. Зараз я цю бумагу витягну. От вона. Дуже гаряча, тільки достала з духовки. Треба, щоб вони постояли, остили. І потім я вам далі все покажу. Один навіть тріснув. На
на краю, от тут, де я його складала, то, що я говорила, або тут я тонко розкатала, і воно розійшлося, ну, щось произошло. Ну, це нічого страшного, це не посередині, це збоку. Це таке буває. А так, в основному, я довольна випічкою. Дівчатки повністю вистигли рулети, от дно, яке у них, бачите? От, хорошо все пропеклося. І тепер я вам покажу. Дивіться. От. Розділяю. Отак. І зараз розріжу. Красивий рулет получився. Пишний, високий і м'який-м'який. Бачите, які рулети красиві. Тісто дуже ніжне, багато начинки. Ну, що я можу сказати? Щось божественно вкусне. Я вам рекомендую приготовити такі рулети. Кому було полезним відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, заходьте в телеграм-канал, вайбер, і всім мирного неба!